Хмельницький майдан Незалежності сповнений людьми. У руках тримають квіти та запалені лампадки, які невдовзі пронесуть центральними вулицями міста. Так хмельничани доєдналися до загальнонаціональних заходів з нагоди 85-х роковин Голодомору. З головного майдану колона крокує Соборною та Проскурівською. Разом із нею хмельничанка Катерина. Для її родини Голодомор став особистою трагедією. Особисто моя бабуся пережила другий Голодомор, вона мені багато про це розповідала. І з 9 дітей, які були в неї в сім'ї, померла одна дівчинка. Через те, що не було що їсти, вона жила в Городоцькому районі, в селі Немиринцях, вона наїлася лободи, її мама накормила лободою і вона померла. Аби вшанувати жертв Голодомору, хмельничани несуть квіти та колоски до ангела скорботи. Кажуть, це одна з найтрагічніших сторінок в історії нашої країни. Близько 4 мільйонів невинних людей було знищено владою Сталіна. Про це не можна забувати. Возможно, это еще мало это, что мы можем сделать. Это немного человечности, внимания к людям и выполнения своего долга. Біля пам'ятника ангела скорботи хода зупиняється. Хвилиною мовчання хмельничани згадують усіх загиблих у ті страшні часи українців, після чого моляться за їхні душі. Вікторія Спринчак, головні новини Хмельниччини.